Недостатній рівень заробітної плати, відсутність соціального пакету та місця проживання – це головні причини відтоку молодих запорізьких працівників до іноземних промислових підприємств. Шляхи вирішення цієї проблеми намагалися знайти працевлаштована Анастасія Тацій. Під час круглого столу запорізькі студенти спільно з освітянами, представниками бізнесу та влади обговорили низку проблем, пов'язаних з роботою молоді на провідних підприємствах області. Нині на Запоріжжі гостро постала проблема відтоку кадрів за кордон. Як зазначають фахівці, брак спеціалістів виникає у тому числі через неналагоджений взаємозв'язок. І такі зустрічі мають допомогти у виправленні ситуації. Кластер як проактивна спільнота учасників бізнесу і освітніх структур, які, знову ж таки, націлені на взаємодію з закладами влади, організувати, перш за все, якісні робочі місця, обговорювати ті напрямки, які цікаві молоді, який рівень оплати цікавий молоді. Тобто це все те, що, скажімо, може сприяти розвитку промисловості в регіоні і залишати значну кількість кваліфікованої молоді саме з метою розвитку регіону. Самі ж студенти зазначають, іноземні підприємства для вітчизняних спеціалістів привабливіші за низкою критеріїв, зокрема рівнем заробітної плати. Є певні критерії, за якими молодь обирає собі роботу, особливо молодь технічних спеціальностей. Які критерії? З самих простих – це заробітна платня, соціальний пакет. Такою затребуванішою з соціального пакету категорією виявилося житло. Тобто надання чи місця там в гуртожитку підприємства, чи, можливо, у подальшому житла, квартири і так далі. Учасники зустрічі наголосили, аби закрити проблему браку молодих спеціалістів закладам освіти, необхідно вибудувати алгоритм співпраці із промисловими підприємствами. В Запорізькій області гарним її прикладом може слугувати робота акціонерного товариства «Мотор Січ» із Національним університетом «Запорізька політехніка». Питання, які також цікавлять молодь, це побутові питання, це оренда і найом житла крупним промисловим підприємствами. І наразі вже я спілкувався з якраз Вячеславом Олександровичем Богославом, пропоную такі програми випускникам університету. Це буде і відновлення стипендіальних програм «Мотор Січ». І вирішується питання щодо можливості пропозиції наймання житла підприємством. Фахівці кажуть, залишаючись на батьківщині, розвиваючи запорізькі підприємства, молодь сприятиме розвитку не лише Запорізької області, а й всієї держави. А з сильною забезпеченою кадрами України вже не потрібно буде виїжджати у пошуку кращої долі.